Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі вівторкові ігрові новини. В одному з минулих випусків новин я згадував, що коли ж почнуть мікрософти випускати свої ігри в Boosteroid. І от, вже з 1 червня у сервісі будуть доступні Deathloop, Gears 5, Grounded та Patiment. Ну, нарешті! Ті ж самі ігри, що й додавали в GeForce Now. Поки достеменно невідомо, чи працюватиме це через Game Pass, чи вам доведеться окремо придбати ще одну версію гри. Дуже сильно радію, що я за все це сміття заплатив лише двічі. Blizzard опублікували сюжетного трейлера четвертої Діабли. Він, в принципі, дуже вже схожий на попередній, але тепер з іншими, більш розширеними, подекуди альтернативними сценами, ну і під іншу музяку. Тут люблять рагульську музику. Восток Геймс буде перейменовано, аби не мати російського слова у назві. Що це все таке? Насредін перелякано. Це все показує рукою Восток, о діамант моєї душі. Таке повідомила представниця студії Вікторія Гринкевич. Крім того, розробники зараз створюють нову гру, яка, ймовірно, вже вийде від студії з іншою назвою. Коли ви дивитесь це відео, напевно, вже доступна демка бункерної амнезії. Сама гра через перенесення має вийти 6 червня цього року. Найчастіше він зараз час проводить у бункері і, напевно, існує їх кілька. Bloober Team вирішили продовжити доступ до демо-версії нової Layers of Fear. А хочете ще? О, так, хочу. Відтепер ви зможете пожахатися, що важливо, українською до 31 травня включно. Глек Кейлі запевняє, що Summer Game Fest триватиме цілих 2 години. І крім нових анонсів, розкажуть більш детально і про вже анонсовані проєкти. Відбудеться ця подія в ніч з 8 на 9 червня. А, тобто 6 годин на сонце, типу, мало, бо я більшість свого життя стільки сплю. Інтернетами ширяться чутки, що Ubisoft запрезентує свою нову гру за мотивами Зоряних війн вже на цьогорічній трансляції Ubisoft Forward, що відбудеться 12 червня, а сама гра типу має релізнутись до кінця 2024-го. У мене погане перечуття, а у мене жодного. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. До середи!